Вихованці спортивного клубу «Характерник» демонструють гостям свої уміння. Панкратионом я занимаюсь с 9 класса, сейчас я нахожусь на первом курсе уже. Победы мотивируют тебя на новые победы. За счет мотивации тренера, конечно, заниматься становится в 3 раза приятнее и легче. Кто балуется, тому дают 20 приседаний. Та людина 5 балуется, то уже 40 отжиманий. Ну, мені спочатку не понравилося в перший день тренуватися, а потім мені вже почало нравиться. Діти із цікавістю вчать нові прийоми, опановуючи стародавній вид єдиноборств. Панкратіон, що поєднав у собі елементи боротьби та рукопашного бою, вважається повноцінним бойовим мистецтвом. Це дуже гарний вид спорту, розвиває всі групи м'язів. Людина становиться загартованою до життєвих трудностей. Я виступав на чемпіонаті України, я не зайняв ніяке місце, але без поразок не буває перемог. В даному залі займається близько 50 дітей різного віку. Завдяки спільній роботі міської влади, депутатського корпусу, Федерації панкратіону, дитячо-юнацької спортивної школи «Спартаківець» у нас є всі умови для тренувань, для підготовки спортсменів до змагань високого рівня. Сучасний килим, де діти проводять показові виступи – подарунок від міських обранців. Свою підтримку спортсменам депутати Сумської міськради надають вже кілька років. В этом году бюджет нам позанимаемся с вытяжкой, позанимаемся с обустройством комнаты и раздевалкой для ребят-спортсменов. Я считаю, что спортзалы – это именно то в современном мире, которое молодежь направляет в нужное русло. Ребята здесь не только физически, но и морально, психологически. Они укрепляются, и в будущем это им поможет, и будут крепкие семьи. Крепкі ячейки общества, це нормальні хлопці будуть, нормальні дівчинки, які будуть піднімати нашу країну. Зараз на килимі борються призери чемпіонату України. Перший номер на чемпіонаті України – Ніколенко Максим, другий номер на чемпіонаті України – Кривець Константин. Попереду у панкратіастів – підготовка до міжнародних турнірів. На чемпіонаті України, який проходив у нас в нашому місті, в Сумському легкоатлетичному манежі, я зайняв перше місце. Суперник був достойний, і я показав себе з кращої сторони. У мене вже буде, як 5 років займаюся в залі. Нравиться. Новий ковер положили, дуже благодарний. Голова обласної організації опозиційної платформи «За життя» Олександр Стрельченко переконаний, заняття фізичною культурою і спортом позитивно впливають не лише на здоров'я, а й на успішність молоді. Тому необхідно створювати гідні умови і всіляко підтримувати дітей на шляху до їхніх мрій про спортивні здобутки. Для нашої політичної сили пріоритетом завжди були і є це питання медицини, освіти та спорту. Пам'ятаю, коли 5 років тому ми відкривали цей зал, знаходили кошти на його ремонт, на закупку спортивного інвентарю. І ми робили це для того, щоб діти, які проживають в цьому мікрорайоні, мали змогу зручно займатися спортом, щоб були комфортні умови. Здорова дитина – це запорука нашої здорової, сильної нації. За час існування секції з панкратіону близько 100 її вихованців фізично загортувались та здобули цінні навички самооборони. Приємно бачити результати нашої праці в плані організації. Ми зробили правильну ставку на локацію. Це медичний коледж Сумський, Хіммістечко, район Пришиба, район Басів. Вони мало охоплені завжди такого роду об'єктами, але діти хочуть займатися. І тренер Дмитро Федосєєв також дуже добре працює тут. І думаю, що найближчим часом будуть вже потужні результати. Коли будь-які труднощі долаєш не один, можливо все, певні спортсмени. Зі свого боку обіцяють і надалі тренуватись на повну силу, аби прославляти рідну Сумщину. Анна Світлична, Андрій Чешенко, АТВ.